Із своїм собакою прогулюється рано вранці та ввечері Світлана. Із собою бере ліхтарик. Жінка розповідає, без вуличного освітлення страшно та незручно ходити вулицями. Дуже погано, незручно. Темно, незручно, і я гуляю, вигулюю його дуже рано, 6 ранку. То темно, страшно. Щовечора повертається додому Олександра. Складнощів із вимкненням вуличного освітлення не бачить. Дівчина говорить, ліхтарем освітлює собі дорогу, а фари автомобілів допомагають побачити пішохідні переходи. Для мене особисто жодних проблем нема, бо є ліхтарик, є телефон, завжди під руками можна дорогу освітлювати. Тому я не думаю, що це якось дуже проблематично для людей. Машини ж їдуть, у них фари вімкнуті, тому, я гадаю, нема проблем подивитися наліво, направо, побачити, чи є машина, і тоді перейти дорогу. Окрім світлофорів, в темний час доби ліхтарі не вмикають, робляться в цілях економії. Водіям ускладнюють рух пішоходи, які перебігають дорогу в невизначених місцях. Не тільки знаків не видно, взагалі нічого не видно. Навіть буквально елементарно повернути, це... Сложно, потому что не видно, что происходит вокруг. Мало ли здесь человек идет, или, неудобно весь вот так. Я просто стараюсь не носиться в такую темень. В період з 10 жовтня кількість ДТП у зв'язку із вимкненням вуличного освітлення не збільшилась, повідомив Віталій Душко, речник патрульної поліції в Миколаївській області. В цілях безпеки пішоходам радить чіпляти на одяг світловідбивальні елементи. Кількість ДТП не збільшилась під час вимкнення освітлення вуличного. Що стосовно пішоходів, ну, водій, коли їде, в нього працюють фари, тобто він бачить, куди він їде. Пішоходи можемо дати рекомендацію під час, якщо ви пересуваєтесь в темну пору доби до комендантської години і на вулиці темного освітлення немає, або мати на одязі якісь то світловідбивальні елементи, будь-що там, чи наліпку на одежу наліпити, чи зараз там кросівки продаються вже з цими елементами світловідбиваючими, або користуватися ліхтариком мобільного телефону під час переходу дороги, щоб водії більш здалеку вас бачили. Світлофори по місту працюють 6 ранку та до початку комендантської години. Якщо вимикають електропостачання по місту, то водії мають керуватися знаками дорожнього руху або командами регулювальника, розповідає речник патрульної поліції Віталій Душко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.